місце заходу в траншею, вход просувається та займає місце заходу в траншею, вход в траншею, вхід в траншею, Зсування обстановки передбачає наступні дії. Здійснити швидку розвідку вхід в небезпечну ділянку, а тобі саме потрібно, що там ззаді лежить чи будь-якої. Проявляється прохід, по якому ви So we're going to assume that they've already breached the wire and they're going to push through. Way when they both enter the trench, they have a section that they can clear. Таким образом, если они заходят на углу, то они берут под контроль колено влево и колено вправо. Все чисто. Давай. Бам-бам! Ну, два работают. Один держит, второй. Бам-бам. Да, ну, они друг за другом стояли. То есть два, двойка идет. Пара работает. Пара работает. Три минуты. Все. Едите, едите. Работает. Залазишь. Ты постоянно спать.